Всім привіт! Зараз я буду перевіряти, в якій воді цукор швидше розчиняється. Спочатку я спробую холодні води. Беру холодну воду і наливаю її сюди, в кружечку. Закручую і ставлю. Беру одну ложку цукру, і в мене ще є ось тут секундомір. Я засипаю ложку цукру і нажимаю на секундомір. 1, 2, 3. Час пішов. І тепер потрібно брати ложечку і мішати. Оскільки цукор увесь розчиниться. Поки що цукор не розчиняється. Ну, вже майже розчинився, але ще залишилося. Вже пройшло 53 секунди. Ще трішечки. І в нас виходить хвилина 16 секунд. І цукор весь розчинився. Можете поглянути. Ось. Зараз я відкладаю цю кружечку і беру іншу чашечку і туди наливаю гарячу воду. Ось чайник і наливаю. Стільки ж води. Пар відразу пішов. Беру одну ложечку цукру. І ми запам'ятали, що холодна вода цукор в холодній воді розчинився за хвилину 16 секунд. Тепер я перевірю, за скільки в гарячій воді. На рахунок 3 я закидаю цукор та натискаю на кнопочку. 1, 2, 3. І розмішуємо. І в гарячій воді воно за 15 секунд розчинилося. В гарячій воді набагато в 5 разів більше, можна сказати. Воно розчиняється швидше, в 5 разів швидше, воно розчиняється. І тепер можна в гарячій воді заварювати собі чай. Беремо чай та кидаємо. І можемо пити собі чай.